Уже більше року діє нова редакція закону про відповідальність за правопорушення у сфері містобудівної діяльності. Відповідно до неї розміри штрафів за правопорушення в цій сфері зросли. Такі зміни, безперечно, позитивні, кажуть в інспекції Державного архітектурно-будівельного контролю у Тернопільській області. Оскільки мінімальний розмір санкцій, передбачений попередньою редакцією закону, не стримував суб'єктів господарювання від правопорушень. Як наслідок, більшість будівель зводили неякісно, з порушенням будівельних норм. Ми пам'ятаємо в нашій маленькій області, скільки було людей ошуканих, які, в принципі, не отримали цих своїх обіцяних метрів квадратних, на які очікували, на які тяжко заробляли за кордоном. На сьогоднішній день, починаючи від 19 січня 2012 року, я можу чітко на 100% заявити, що жоден будинок в нашій області не проводиться без дозволу чи дозвільних документів на початок виконання будівельних робіт. А такі роботи проводились тоді, коли штрафні санкції складали в нас 170 гривень, 850 гривень, коли їх обраховували відповідно до актів виконаних робіт і брали там певні відсотки. Це призвело до великих проблем, каже Юрій Олійник, адже багато людей на житло не можуть дочекатись до сьогодні. Із збільшенням штрафів ця проблема зникла. Сьогодні, в разі того, якщо фізична особа не має дозволу чи декларації на підготовчі роботи або надала недостовірні дані в повідомленні про початок будівництва, штраф може сягати майже 6 тисяч гривень. Також, згідно з новим законодавством, штрафи значно зросли і для юридичних осіб. Для підприємства, яке виконує роботи чи незаконно експлуатує об'єкт, штраф може складати від 19 тисяч до майже мільйона гривень. Разом з тим, процедура видачі дозволів змінюється до сьогодні. Зараз перед інспекцією Державного архітектурно-будівельного контролю стоїть завдання спростити до мінімуму процедуру видачі дозвільних документів та погоджувальні процедури. Але в цьому є як свої плюси, так і мінуси. На сьогоднішній день, в принципі, забудівник не погоджує жодні проекти в жодних установах, окрім того, що він подає декларацію про початок виконання будівельних робіт. На превеликий жаль, зловживають деякі забудівники цим, подають недостовірні дані в цих деклараціях і так далі. Ми на стадії отримання дозвільних документів чи видачі дозвільних документів не маємо можливості перевірити, наскільки відповідає проєктна документація вимогам містобудівного законодавства, наскільки вона відповідає державним будівельним нормам і так далі.